Продовжуємо ефір з Мар'яною Ревою, речницею Міністерства внутрішніх справ України. Пані Мар'яно, вітаю. Вітаю, студія, вітаю Україну. Пані Мар'яно, зараз тема безпеки і взагалі роботи сховищ найактуальніша, здається, в цивільному обговоренні країни. Тому хочеться почути вашу думку, бо доводиться чути таку історію. Укриття працювати цілодобово відкрито не можуть, тому що вони тоді перетворюються, вибачте, на свинарники. Там може заходити і робити будь-хто будь-що. Тому, мовляв, якось треба це контролювати. І найчастіше я чую версію, чому б не доручити це патрульній поліції, щоб вона регулярно відвідувала укриття і контролювала порядок в цих укриттях між повітряними тривогами. Як взагалі міністерство і патрульна поліція, і взагалі поліція дивиться на таку ініціативу, і що можна зробити з укриттями, щоб якось підтримувати їх в життєдіяльному стані і в порядку? Дякуємо за запитання. Дійсно, на жаль, через трагічні події ця тема набула широкого розголосу. І позиція Міністерства внутрішніх справ стосовно цієї проблеми, вона єдина і незмінна протягом усього періоду повномасштабного вторгнення. Доступ до укриттів має бути безперешкодним цілодобово. Яким чином власники укриттів забезпечать виконання цієї вимоги, це вже їхня справа. Чи вони будуть залишати їх відчиненими, чи вони будуть відповідальну особу назначати, яка буде під час кожної тривоги відчиняти це укриття, це вже на відповідальності власників укриттів органів місцевої влади. На жаль, ситуація, яка трапилася вчора вночі, показала, що посилений контроль необхідний. До цього співробітники ДСНС проводили планові перевірки укриттів, але ми бачимо, що потрібно створювати посилені групи, проводити раптові перевірки, аби власники не знали, що спеціалізовані групи ДСНС та поліції будуть ходити перевіряти укриття. Таким чином це буде максимально об'єктивні результати. Я хочу уточнити, пані Мар'яно, тобто плануються такі групи створити, щоб вони працювали як контроль, так? Так, фактично вони є, просто консолідувати зусилля і посилити контроль в цьому напрямку. Ага. Я ще раз наголошую, що відповідальність саме на органах місцевої влади. Ми побачили, що, на жаль, є тут прогалина. Тому обов'язково проведемо ці рейди, обов'язково посилимо контроль. Щодо патрульної поліції. Патрульна поліція реагуватиме на виклики. Тобто, якщо людина прийшла до укриття, бачить, що воно зачинене в період повітряної тривоги, вони набирають на 102, приїжджає патруль, фіксує і надалі вже проводиться перевірка. Але патрульній поліції цілодобово перевіряти, відчинені чи зачинені всі укриття – давайте будемо відвертими. Є органи, які відповідальні за цей напрям роботи. Ми зі свого боку максимально сприятимемо, але кожен має показувати ефективні результати саме на своїй ділянці відповідальності. Зрозуміло. Тобто, якщо є потреба, якщо є зачинене укриття, то можна звернутися до патрульної поліції в разі потреби. Потрібно. Так, потрібно на 102 звернутися і просимо повідомляти про такі факти. Угу. Дякую за це роз'яснення, пані Мар'яно. І ще один момент. Робота протиповітряної оборони, вона завжди викликає захоплення українців, тому що це висококласна робота. І дякую завжди ППО. Але є багато українців, які настільки захоплюються, що знімають це на відео і викладають в інтернет. Цими українцями займається Служба безпеки України, тому що це фактично робота на ворога, навіть якщо вона мимовільна. Але я знаю, що Міністерство внутрішніх справ і поліція також допомагають Службі безпеки виявляти цих кінооператорів і режисерів роботи ППО. Скажіть, будь ласка, яка функція саме поліції і МВС у цьому питанні? І якщо можна детальніше, як це відбувається?
Так, ви правильно зазначили, що розслідування цієї статті, це, нагадаю, стаття 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, воно знаходиться в компетенції Служби безпеки України, однак це не означає, що поліція не працює в цьому напрямку. Ми також працюємо, Національна поліція виявляє таких осіб, проводить з ними першочергову перевірку і надалі вже передає до Служби безпеки України. Ми спочатку повномасштабного вторгнення разом проводили масштабну інформаційну кампанію. І ви знаєте, якщо, ну, давайте будемо чесними, вона спрацювала. Ви самі можете побачити, що тих відео з фільмуваннями роботи сил ППО стало набагато менше. Вони ще є, вони точкові, і тому, в тому числі, з ними легше працювати, легше виявляти цих осіб, притягувати їх до відповідальності. А яка відповідальність, нагадайте, будь ласка, людям, які знімають роботу ППО і викладають її? Там в залежності від частини цієї статті і до 8 років позбавлення волі. Ну, як нещодавній приклад, там, де 4 блогерів затримала Служба безпеки України, повідомила їм про підозру, то там до 8 років позбавлення волі за такі дії. І якщо я правильно зрозумів з ваших слів, оці і інформаційна кампанія, і зараз затримання, вони ефективно спрацьовують. Та? Тобто, значно менше людей вже займаються таким фільмуванням. Звісно, звісно. І ви самі можете це бачити. Точніше, не бачити. Те, що ми не бачимо, так. Ми бачимо. Так. Дуже дякую, пані Мар'яно, за ці роз'яснення. Мар'яна Арева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була з нами на зв'язку.